Українській південь – тривожна точка нашої держави. Тут розігрують власні сценарії одразу кілька країн. Російська Федерація, Туреччина та Румунія, кажуть експерти. Їхня мета – послаблення позицій Києва. Методи різні. Розгойдують ситуацію через національні меншини, ведуть економічні війни. Навіть офіційні територіальні претензії висувають. У 1994-му Російська Федерація зажадала забрати Севастополь в Україні. Російські сепаратисти готувалися перенести туди столицю Кримської автономії. На вимогу України скликали Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй. Росіяни змушені були відступити. 6 років тому Москва знову висунула територіальні претензії до острова Коса-Тузла. Розпочали спорудження дамби, аби з'єднати клаптик української землі та Таманський півострів Російської Федерації. Київ вів туди додаткові сили прикордонників. Коли росіяни зупинилися, до війни залишалося 100 метрів. Експерти кажуть, до проблем в Криму українські дипломати були готові. Росіяни ніколи не приховували, вважають його зоною своїх інтересів. Зовсім інакше з Румунією. Ця країна – член НАТО та Євросоюзу, добровільно визнала наші кордони. Дехто всерйоз вважав її союзником та адвокатом в Європі. Так було, поки не з'ясувалося. Шельф Чорного моря багатий на нафту та газ. Конфліктна точка – острів Зміїний. Румуни наполягали. Це всього лише скеля в морі. Географічна суперечка мала з'ясувати, хто розроблятиме поклади газу та нафти в цьому районі. Якщо острів, то Україна, бо від нього рахують морський кордон. Якщо непридатна до життя скеля, поклади румунські. У 2004-му Бухарест подав позов до Міжнародного суду в Гаазі. Той ухвалив дивне рішення – Зміїний таки острів, але водночас не є частиною прибережної лінії України. Наші втрати – 10 мільярдів кубів газу та 10 мільйонів тонн нафти. Ще один вузол проблем – це дельта Дунаю, зокрема, українське гирло Бистре. Київ вирішив відновити тут судноплавство. Ще 5 років тому почали поглиблювати дно. Категорично проти – політики з Бухареста. Напоготові випробуваний прийом – позов до Гаазького суду. Кажуть, наш канал знищує унікальну природу Придунав'я. Шкідливий вплив на навколишнє природнє середовище цього проекту не викликає сумнівів. Ініціатива України побудувати глибоководний канал у дельті Дунаю може мати негативні наслідки для всієї дельти Дунаю. Доріс Мірча, прес-секретар постійного представництва Румунії при Євросоюзі. Експерти припускають, як член Євросоюзу, Румунія сподівалася на підтримку тамтешніх бюрократів. У Брюсселі традиційно чутливі до проблем довкілля. Протягом 5 років гирло Дунаю інспектували десятки комісій. Але їхні висновки не втішили румунів. Європейські екологи визнали – канал можна будувати. Але народний депутат Павло Унгурян має дані. Гарячі голови в Бухаресті не заспокоїлися. Тепер шкодять тихцем. Вище по течії Дунаю румунською стороною проводяться земельні роботи, викиди ґрунту, що перерозподіляє водний потік на користь румунських каналів і призводить до певного замельчіння в рукавах української дельти Дунаю і гірла, і власне каналу. Такі дії свідчать, румуни наважилися на економічну диверсію проти сусіда, бо український канал – сильний конкурент, каже політолог Віталій Кулик. А турбота про довкілля – лише зачіпка. Румунія себе згадає як регіонального лідера і вбачає в Україні природного конкурента, який завдає шкоди як економічній діяльності Румунії, так і реалізації їх транспортного проєкту. Дунай входить до 7-го пан-європейського транспортного коридору. До 2004-го монополістом тут були румуни. На їхній території діє 3 канали – Сулинський, Чорновода та Новодар. Будується 4-й – Георгіївський. Тепер українці переключили на себе значну частку вантажів. Лише за серпень 2009-го через наш канал пройшло 180 суден, тоді як через найбільший румунський – Сулинський – на 30% менше. Через гирло Бистре відкрито нові вантажні лінії. Угорщина – Кілія Греція, угорське зерно, Маріуполь – Галац, українське вугілля, Новоросійсько-Угорщина – російський алюміній, Австрія-Греція – австрійські мінеральні добрива.
Гроші не єдине, що цікавить Румунію в українському прикордонні. На Одещині та Буковині живуть їхні співплемінники, етнічні румуни. Бухарест офіційно підтримує їх, друкує підручники, роздає свої паспорти, виділяє місця в румунських вишах. Здавалося, де тут крамола? Країна лише дбає про підтримку своїх співвітчизників за кордоном. Але є інша думка – це підготовка до створення румунської автономії, ще одного сепаратистського регіону. Від буковинського села Тернавка до кордону з Румунією якихось 3 кілометри. Майже всі розмовляють румунською, трохи російською. В місцевій школі українську вчать як іноземну. Навіть історія та географія України – румунською. Війт Іван Пантя каже, лише торік з'явилися підручники державною мовою. Кое-что там началось на українському вже учебники. Перейти. Ну, это тоже в нашу пользу. Им это очень помогает, я думаю, что и при поступлении, и при учебе. Інший представник румунської меншини – депутат Чернівецької обласної ради від партії регіонів Василе Терецану. Він прямо каже, не хоче поширення освіти українською мовою. Бідкається, його одноплемінників дискримінують, змушуючи вчити чужу. Українську. Те, що навіть журнали, класні журнали ведуться українською мовою, повністю записується, скажімо, те, що викладається румунською мовою. Василь Терецану – давній порушник спокою на українській Буковині, жартують його колеги-депутати. Нагадують, саме через його скарги Чернівецька область – об'єкт численних перевірок експертів Ради Європи. З'ясовують, чи бува не знущаються тут над румунами. Це навіть виклад деякий резонанс в обласній раді, коли там українські національні українці сказали, ну що вам ще треба? Ми вже зробили стільки вже поступу, вже зробили стільки вже можливостей для розвиток. А ви що вже хочете? Може зробити вже місто Чернівці, а не Чернівці? В області 77 румунських шкіл, десяток газет. Державні прапори Румунії на більшості сільрад в прикордонних районах. Владу там взяли політики, орієнтовані на Бухарест, застерігають експерти. В Герцаївській районній раді 96% депутатів – румуни. В Глибоцькій – понад 60%. В Старожинецькій – більше 40%. В Чернівецькій обласній раді – кожен десятий. У майбутньому таких політиків може стати ще більше. На Буковині підростає еліта, орієнтована на Бухарест, кажуть експерти з об'єднання «Свобода». Щороку сотні випускників шкіл їдуть до університетів Румунії. Там їх навчають безкоштовно. Серед іншого – історії, в якій Чернівці таке собі північне румунське місто. Критична маса тих людей, які в майбутньому можуть бути емісарами впливу румунської імперської влади, може бути достатньо велика. Таким чином формуються певні агенти впливу на наші території, які будуть носіями ідеї Великої Румунії, ідеї культурного румунського простору. Віталій Мельничук нагадує про ще одну проблему – масову видачу румунських паспортів. Нині їх отримали понад 50 тисяч осіб. Отримати престижний румунський документ доволі просто. Досить довести, що родичі були громадянами Королівства Румунії до 1944 року. Чернівецька земля всупереч волі місцевого населення входила до складу Румунського королівства з 1919 по 40-й рік та у часи Другої світової війни з 41-го по 44-й. Підтвердження беруть для того, щоб, напевно, зробити румунське громадянство чи, відповідно, другі паспорти. Є навіть такі випадки, коли звертається людина, яка в 90-го року народження, буквально виповнюється 18 років. Румунська сторона сприяє цьому процесу. Подати документи, наскільки мені відомо, можна вільно навіть до Генерального консульства, яке розміщене в Чернівцях. А от Василь Терецану проблем у подвійному громадянстві не бачить. Каже, так, людям простіше їздити до Євросоюзу. Дарма, що це незаконно. Вони тримали цей паспорт для того, щоб почувати себе європейськими громадянами, щоб вони могли безперешкодно поїхати в Європу. З документа, який у редакції, ми дізнаємося, що Василь Терецану ще з 2001 року громадянин Румунії. На вибори громадянин Румунії Василь Терецану йшов від української партії до української обласної ради. Може б український прокурор захистив нашу конституцію та наші закони? Бо що ж то за держава, якою керують громадяни іншої держави?